по Білій церкві був такий, сказати можна, не знаю, бум чи що, що Білу церкву поголовно перевіряють. Хочу сказати слідуюче. Перевірки має право проводити головна, зауважую, і обласна податкова інспекція Державної фіскальної служби. Які перевіряючі не приходив, посвідчення, вони повинні пред'явити посвідчення, яке засвідчує особу. Це раз. По-друге, там повинно чітко вказано бути, який орган видав дане посвідчення, серія посвідчення, номер посвідчення, дія посвідчення і печатка. Значить, також органи поліції мають право перевіряти. Перевіряти вони мають в межах своїх повноважень і відповідно до статті 255. Скажу слідуюче. Да, нашою поліцією було проведено ряд перевірок, які пройшлися по наших ринках. Вони мають на це право. Наші деякі підприємці, вони чи просто фізичні особи були оштрафовані за статтею 159 порушення правил торгівлі на ринках. Тягне за собою штрафні санкції від 1 до 3 неподаткованих мінімум. Це від 17 до 51 гривень. І тут чітко написано: продавець повинен мати при собі документи про сплату ринкового збору та послуг ринку, належним чином оформлену санітарно-медичну книжку у разі продажу продовольчих товарів. На товариство Market Show продавці всі підстави без медичної книжки. Я розглядала кожен протокол, я вислухала того, всіх, хто прийшов, зрозуміти, чого я запросила його в міську раду, без медичної книжки. Чим торгуємо? Кондитеркою. Шановні мешканці міста, ви берете кондитерку, продукти харчування, рибу, ковбаси, сири, ви берете собі своїм дітям. Невже 51 гривня – це ціна за здоров'я ваших дітей, навіть якщо це на ринку?